щодо вашого звернення до наших можновладців, урядовців, про банки. Я не знаю і до президента, наскільки вас зараз почують, бо трохи зайняті вони зараз, в них є інша зараз місія. Тур Україною. Томос Тур. Так. Народ називає Томос Тур. Угу. Як ви ставитесь до всієї цієї ейфорії навколо Томосу і туру президентського України? Дивіться, то, що Україна отримала Томос і Українська церква отримала автокефалію, незалежність – це суперісторична подія, яка тільки наші нащадки будуть нам заздрити, що ми жили в той час, коли були свідками цієї події. А от то, що Порошенко використовує Томос як декорацію для ведення виборчої своєї кампанії – це дискредитація цієї ідеї. Це зловживання. Тому що, вибачте, коли президент проводить свої проповіді у храмах, це нечесно. Я, до речі, днями подзвонив патріарху Філарету і сказав з цього приводу, що думаю. Я вважаю, що дії президента Порошенка, коли він використовує питання церкви як політтехнологію у своїй виборчій кампанії для того, щоб залишитися у президентському кріслі, ці його дії шкодять становленню незалежної церкви в Україні. Його дії дискредитують ідею Томосу і історичність цього моменту. Тому що коли, розумієте, оцей Томос не вартий всіх президентських виборів, які відбулося. Тому що президентських виборів ще буде багато. І президентів в Україні буде багато. А українська незалежність церкви – це історичний факт. Всі забудуть про президентів, але всі пам'ятатимуть про цю історичну подію. І я вважаю, що президент Порошенко сьогодні зловживає. Зловживає. Да, він, не треба визнати належне, він багато зробив для того, щоб Україна отримала цей Томос. Але я абсолютно переконаний, що більшість людей сподівались на те, що Порошенко не буде використовувати це так цинічно у своїй виборчій кампанії. На жаль, коли я бачу борди із владикою Єпіфанією, і з президентом, і з Томосом. Я хотів би нагадати владиці Єпіфанію і всім шановним нашим церковнослужителям, що до Української церкви ходять не лише виборці Порошенка. І коли вони агітують тільки за Порошенка і вивішуються на борди, ви подумайте про інших виборців, які хочуть голосувати за інших кандидатів. Більше того, в Конституції написано, церква відділена від держави. А колись у нас була, знаєте, колективізація, коли заганяли селян у колгоспи. А сьогодні складається таке враження, що роблять колективізацію церковну. Так хоч я проти цього. Тому що хай люди самі визначаться, а не Порошенко їм буде розказувати і зловживати, використовувати це в своїх виборах.